Хотів би також сказати і подякувати всім присутнім за те, що ми прийняли закон про підтримку кінематографа, але цей закон передбачає також деякі інші закони, які мають проходити через інші комітети. І в нас буває так, що питання культури регулюється бюджетним чи податковим комітетом, так само, як і питання інші. Хотів би, щоб ми про це не забували. Просив би комітет податковий розглянути зміни до податкового кодексу 32-38 і 32-39 до митного кодексу. На середу це стоїть, наскільки я знаю, в порядку денному. Ми не встигли це розглянути. Але бюджетний комітет вже пройшов законопроект про зміни до бюджетного кодексу за номером 3240 про підтримку кінематографа. І я просив би вас, пане голово, поставити його на четвер, щоб ми завершили цей повний цикл підтримки кінематографу, це 3240, зміни до бюджетного кодексу.